Розпочав пленарне засідання ректор Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Євстахій Крижанівський. Він розповів про основні досягнення університету у розвитку нафтогазової галузі та ті проблеми, які слід вирішити із залученням науковців. Ми напрацювали серйозну програму на рівні держави, щоб значно збільшити власний видобуток нафти і газу. І ми це стверджуємо, що це можна зробити. Треба тільки об'єднати зусилля науковців, виробничників, сформувати єдину програму і цю єдину програму реалізовувати. Організовує конференцію університет нафти і газу за підтримки Міністерства освіти і науки України. Університет згуртував навколо себе зараз всіх зацікавлених в результатах його науково-технічних розробок. І як міністерство може це підтримати і бути в цьому зацікавлене? Більше того, зараз міністерство запроваджує багато форматів для розвитку науково-технічного потенціалу в наших вузах, і зокрема в Івано-Франківському університеті нафти і газу. З університетом нафти і газу також співпрацює Інститут надтвердих матеріалів Національної академії наук України. За словами директора інституту Володимира Туркевича, у межах цієї співпраці планують створити спільну лабораторію із Франківським університетом нафти і газу. Наш інститут вміє, розробив технології і виробляє інструменти з надтвердих матеріалів для буріння. Це і долота, і калібратори, і коронки. Ми маємо повний цикл виготовлення таких надтвердих інструментів. У компанії ДТЕК «Нафтогаз» більше половини працівників – випускники університету нафти і газу. Компанія також представлена на цій міжнародній конференції. Ми вже декілька років плідно співпрацюємо з «Іфентунг». Ми відбираємо кращих студентів на роботу, проводимо спільно науково-дослідні роботи і інвестуємо в розвиток матеріально-технічної бази університету. Співпрацею ми задоволені і бачимо подальші шляхи для вдосконалення співпраці, отримання вигоди двом сторонам. Завтра учасники конференції працюватимуть в Івано-Франківську. Міжнародна конференція «Нафтогазова енергетика 2019» триватиме до 31 травня. Оксана Василик, Андрій Шостикевич, ЮА «Карпати».